Наталія Могильна проживає на 5-му поверсі будинку, що на проспекті Миру, 76/1. Жінка каже, у її квартирі тріщини почали з'являтися 7 років тому та показує, в якому стані помешкання зараз. Такий бумажний маяк, він розірвався. Гіпсовий маяк, він теж розійшовся, а потім зійшовся. Тобто будинок якось рухається. Додає, на час ремонту мешканців з будинку не виселяють. Насправді трошки страшно проживати. Я стараюсь не думати такого поганого. Ми дуже раді, що нас почали вже робити ремонт. Я думаю, що воно змінить ситуацію, вона стабілізується, вони будуть вже так розходитися. Зараз в будинку розчищають підвал та підготовлюють для буріння сваїв, розповідає керівник проєкту із ремонту будинку Олександр Козіцин. Через малу площу всі роботи виконуються вручну, додає Олександр Козіцин. Мабуть, єдине труднощі – це дуже велике захаращення підвальних приміщень, які прийшлося розбирати за 2 тижні. Ну і наразі зараз це дуже такі стіснені умови праці. Тобто там маленька висота, там мало площини, багато земельних робіт, і фактично на даному етапі ми виконуємо все вручну. Просто немає місця. Цегляний багатоквартирний будинок на проспекті Миру, 76/1, зданий в експлуатацію 60 років тому. Проблеми у будинку почалися 7 років тому, коли з'явилися перші тріщини розміром з волосину у стінах. У жовтні 2020 року тріщини в будинку стали розміром в долоню. Про це розповіла мешканка будинку Наталія Могильна. У грудні 2019 року експертом було визнано будинок непридатним для проживання та надано рекомендації щодо усунення проблеми, розповідає екс-заступник начальника управління житлово-комунального господарства Володимир Путін, який займався цим питанням. У жовтні 2020 року у будинку провели повторну експертизу, говорить заступник міського голови Василь Новачок, та визнали його як об'єкт, що потребує ремонту. Ремонтуватимуть та укріплюватимуть будинок у 2 черги, каже заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. За її словами, загальна вартість робіт коштує майже 5 мільйонів гривень. Кошти взяли з міського бюджету. Перші роботи у нас вартують 3,1 мільйона. Тут ми будемо проводити укріплення підвальних приміщень. Далі будуть проводитись роботи другої черги, це 1,1 мільйона. Це вже безпосередньо буде здійснюватись укріплення стін будинку. Чому під час ремонту з будинку не відселили людей, Наталія Вітковська пояснює так. Будинок не визнаний аварійним. Відселяються будинки ті, які офіційно експертами визнані аварійними. Щоб будинок був визнаний аварійним, перше, вони звертаються до управителя. Управитель, як завжди, наймає експертну організацію, яка робить висновки стосовно експлуатаційних можливостей будинку. Якщо будинок є аварійний, в ньому не мають проживати люди, людей потрібно негайно відселити. У нас на сьогоднішній день в місті Хмельницькому є декілька ветхих будинків, та те не є аварійний будинок. Першу чергу ремонту багатоповерхівки за адресою проспект Миру, 76/1, планують завершити в кінці вересня цього року, додає чиновниця. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.